зробили такий крок для того, щоб показати громаді міста, що місцеве самоврядування міста Хмельницького разом йде з тими людьми, які боронять нашу країну. Тому що 12 тисяч загиблих на цій війні, багато ув'язнених, полонених, вони є в наших серцях, і ми разом з громадою, ми разом з народом, тому цей прапор у нас є.